Ви коли-небудь відчували біль у животі перед важливою подією або нудоту під час стресу? І це не просто збіг обставин, а складний діалог між вашим мозком і кишківником. Зв'язок між нашими емоціями та шлунково-кишковим трактом є реальним і науково підтвердженим. Коли ми занепокоєні, збуджені або пригнічені, наш живіт слухає і часто реагує. Саме через цей зв'язок між мозком і травною системою ви можете бігти до туалету, коли нервуєте, або втрачаєте апетит після напруженого робочого дня. Сьогодні ми поговоримо про зв'язок між мозком і травною системою та про те, як його покращити. Тривожність і проблеми з травною системою є серйозною проблемою в усьому світі. Зв'язок між здоров'ям нашого кишківника і нашими почуттями, зокрема тривогою, часто описують за допомогою так званої осі кишківник-мозок. Розберімо це коротко і просто, щоб зрозуміти суть. Вісь кишківник-мозок схожа на жваву вулицю з двостороннім рухом, де повідомлення постійно надсилаються туди й назад між мозком і кишківником. У цьому процесі беруть участь два основні гравці – центральна нервова система та ентеральна чи то внутрішня нервова система. Центральна нервова система – це те, що більшість із нас уявляє, коли ми говоримо про головний і спинний мозок. Це головний центр управління тілом. Ентеральна нервова система трохи менш відома, але не менш важлива. Можна сказати, що це мозок вашого кишківника. Це величезна мережа нервових клітин, що вистилають ваш шлунково-кишковий тракт. Ця нервова система кишківника працює самостійно і керує травленням, але вона також безпосередньо спілкується з головним мозком, надсилаючи інформацію про те, що відбувається там внизу. Тепер поговоримо про мікробіоту, ще одного важливого персонажа в цій історії. Це спільнота мікроорганізмів, бактерій, грибів і вірусів, що живуть у вашій травній системі. Цей мікробний мегаполіс відіграє життєво важливу роль у стані вашого здоров'я, допомагаючи перетравлювати їжу, боротися зі шкідливими бактеріями та виробляти необхідні хімічні речовини. Ці хімічні речовини включають нейромедіатори, такі як серотонін і допамін, так звані гормони щастя, які відіграють ключову роль у регулюванні настрою. Порушення балансу цих мікробів може призвести до зменшення вироблення цих гормонів, що спричиняє тривогу або депресію. А ось де все стає ще більш цікавим. Дослідження показали, що мікробіота нашого кишківника, ця величезна екосистема всередині нашої травної системи, суттєво впливає на наш настрій і рівень стресу. Коли ми перебуваємо у стресовому стані або почуваємось пригніченими, це може порушити баланс мікроорганізмів унаслідок дії гормонів стресу, запальних процесів та змін у роботі нервової системи. Цей дисбаланс може зіпсувати наш настрій і змінити наші харчові звички, оскільки він впливає на серотонін, хімічну речовину, яка допомагає нам почуватися добре, а також на інші важливі хімічні речовини мозку. Коли ми говоримо про проблеми з кишківником, наприклад, синдром подразненого кишківника, який супроводжується запаленням і можливими змінами в мікробіоті. Важливо зауважити, що ці проблеми часто пов'язані з відчуттям тривоги або депресії. Тривалий стрес може порушити процеси травлення. Нещодавні відкриття показують, що бактерії нашого кишківника взаємодіють із мозком, виробляючи нейромедіатори, які можуть або
полегшувати або загострювати тривогу та депресію, залежно від того, які види бактерій переважають у нашому організмі. Або ще один приклад – рефлюкс. Рефлюкс – це коли шлунковий сік повертається назад до стравоходу, який з'єднує порожнину рота зі шлунком, що може спричинити його подразнення. Це те, що багато людей відчувають час від часу, особливо після того, як переїдять. Але якщо це відбувається занадто часто, це вже називається гастроезофагальною рефлюксною хворобою, яка є більш серйозною формою рефлюксу. Тож, як на це впливає тривога чи стрес? Тривожність або стрес не спричиняють рефлюкс, але можуть погіршити його перебіг. У стані стресу ваше тіло більш вразливе, тому відчуття печії від рефлюксу може здаватися інтенсивнішим. Крім того, стрес може змусити нас більше їсти або обирати продукти, які сприяють посиленню рефлюксу, наприклад, гостру або жирну їжу, або пити більше кави чи алкоголю, що може призвести до загострення симптомів рефлюксу. А іноді дискомфорт, спричинений рефлюксом, може посилювати стрес або тривогу, що призводить до замкненого кола, у якому одна проблема посилює іншу. Щоб впоратись із цим, потрібно знайти способи релаксації та внести деякі корективи в свою дієту. Отже, здоров'я нашого кишківника відіграє важливу роль у регулюванні нашого настрою і того, як ми реагуємо на стрес. Проте стрес не просто ускладнює перебіг рефлюксу. Він порушує весь процес травлення, впливаючи на гормони, необхідні для розщеплення їжі. Це може призвести до ще більшого дискомфорту, такого як здуття живота, печія та біль у шлунку, що наголошує на важливості управління стресом як для полегшення рефлюксу, так і для здоров'я всієї травної системи. Проблеми з кишківником можуть змусити нас відчувати ще більший стрес або навіть сором, особливо в соціальних ситуаціях або на роботі. Цей додатковий стрес може дедалі більше погіршити проблеми з травленням, знову ж таки створюючи замкнене коло, у якому проблеми з кишківником і тривожність підсилюють одне одного. Щоб вирватися із цього кола, дуже важливо дбати як про фізичне, так і про психічне здоров'я, усвідомлюючи, що вони тісно взаємопов'язані і впливають одне на одного. А тепер розглянемо кілька порад, які допоможуть привести в рівновагу кишківник і розум. Уявіть неприємні спазми в шлунку, які посилюються під час стресу. Це ваш організм сигналізує про те, що він відчуває напругу. Застосовуючи методи розслаблення, коригуючи свій розпорядок дня або виконуючи вправи на глибоке дихання, ви не лише заспокоїте свій розум, але й дозволяєте своїй травній системі заспокоїтися, чого вона потребує. Психічне здоров'я, якщо про нього дбати, може значно покращити здоров'я системи травлення. Звертайте увагу на те, як різні продукти впливають на ваше самопочуття. Деякі з них можуть заряджати вас енергією та піднімати настрій, тоді як інші можуть залишати вас млявими або пригніченими. Ведення щоденника харчування може бути чудовим способом дізнатися, що найкраще підходить саме вам. Адже, незважаючи на загальні рекомендації, є ще великі індивідуальні відмінності. Те, що працює для когось іншого, може не спрацювати для вас. Йдеться про персоналізацію вмісту вашої тарілки. Результати досліджень свідчать про те, що люди, які вживають певні пробіотики, відчувають себе значно спокійнішими та почуваються більш життєрадісними, ніж ті, хто їх не вживає.
ці корисні бактерії надсилають заспокійливі сигнали безпосередньо до нашого мозку. Ключ до здорового травлення та збалансованої мікробіоти кишківника – це вживання продуктів із високим вмістом клітковини та пробіотиків. Йогурт, цільнозернові продукти, банани, часник, кефір, японська паста місо, овес та різноманітні овочі є зразковим вибором. Крім того, доведено, що фізичні вправи збільшують розмаїття мікроорганізмів у нашому кишківнику. Поєднання таких видів активності, як пробіжка або йога з дієтою, не лише покращує роботу травної системи, але і зміцнює ваш психічний імунітет, протидіючи депресії та тривожності. Отже, щоб ефективно керувати взаємозв'язком між травною системою і розумом, необхідний комплексний підхід – це поєднання дієти, методів зниження стресу та звернення за професійною допомогою. Мій клієнт, який боровся з гастритом, знайшов розраду в коригуванні дієти і в практиках зняття стресу, таких як йога та майндфулнес. Однак дуже важливо усвідомлювати свої очікування. Пошук швидких рішень або очікування негайного зменшення симптомів може призвести до розчарування. Терпіння і доброзичливе ставлення до свого здоров'я сприятиме поступовим, але позитивним змінам. І хоча зменшення стресу є життєво важливим, не менш важливо консультуватися з фахівцями та враховувати як біологічні, так і психологічні та соціальні аспекти здоров'я шлунково-кишкового тракту. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Якщо вам сподобався цей контент, не забувайте поставити вподобайку, поширити це відео соціальними мережами та підписатися. Дякую за перегляд. Бувайте!